Та я вже, якщо я прийшов сюди, я вже на все готовий. Швидко, не швидко, думаючи. Ого. Добре? А я завжди не думаю. Ой, ті тітки не вміють п'ять. В принципі, я вважав, що я довго не протримуюся. Ну і мене просто попросять. До 20-ї річниці гурт Дахабраха повертається з міжнародного турне та влаштовує грандіозний тур містами України. І нарешті Дахабраха дісталася Одеси. Ну а ми, як свої люди, зустрічаємо колектив на сцені. За 20 років ви більше всього даєте інтерв'ю, дівчата в гурті якось так не дають інтерв'ю. Чому так? Уникають. Чому? Ну, вони кажуть, що Марко, ти говориш краще, ніж ми, іди, говори, а там якась природня сором'язливість у них завжди проявляється в такі моменти. От. Ну і ми так подумали, хто краще співає, той менше говорить, хто гірше, той йде давати інтерв'ю. Тур 10 міст, здається, серед яких був і Львів, Луцьк, Вінниця, Івано-Франківськ, Чернівці, Хмельницький, Дніпро. І два концерти буде в Києві. Ну і Одеса. Всі наші гонорари підуть на те, щоб допомогти фонду «Птахи» тати Кеплер, яка займається допомогою війську, різним родам військ з 2014 року. За кордоном ще одна мета, важлива, як нам здається, це говорити з іноземцями про те, що в Україні досі триває війна, і нам досі потрібна підтримка, і без підтримки цивілізованого світу нам не перемогти цю орду, яка насунулась на нас, і якщо, не дай Бог, Україна не встоїть, то ця орда посуне далі. І це постійно треба говорити, як би там всім в Європі, в Америці було неприємно слухати про війну, що вона може бути небезпечна і для них так само. Але зараз це стало, наша війна, вона стала досить інформативною, особливо, якщо ми говоримо про перший рік війни. Зараз ця увага стихає, що природньо, що зрозуміло. Тому для нас важливо, щоб ця увага не стихала і щоб люди по всьому світу пам'ятали, що війна відбувається, і без підтримки нам буде дуже важко. Якщо б абстрактно війни не було, взагалі артист повинен займатися такою діяльністю, чи все ж таки артист повинен займатися виключно творчістю? Артист, як він сам відчуває, ти ж не заставиш нікого цим займатися. Когось турбує там те, що ліси Амазонки стають лисими і без дерев, когось турбує війна в одній частині світу, когось там турбує бідність, когось турбує потепління. Якщо його це турбує, він про це говорить. Нас найбільше, що зараз турбує, це, звичайно, війна в нашій країні. І ми не можемо про це не говорити. І це для нас абсолютно зрозуміла і звичайна справа. На жаль, ми б раді були б не говорити ні про яку політику, як кажуть там європейці, ні про яку війну, а грати собі музику і насолоджуватись реакцією публіки. Але страшні речі відбуваються, і ми не можемо про це мовчати. У
Отже, 20 років гурту Даха Браха. Ну, така немаленька цифра в вашому житті. Я погоджуюсь. Так, в цьому турі ви, напевно, будете грати і відомі пісні, і щось нове. Я знаю, що є нові пісні, розкажіть про них, а також, ну, не про улюблену пісню, але про ту, яку найбільш ось сприймає публіка, найбільше емоцій вам віддає публіка із відомих пісень. Мабуть, я б назвав би пісню «Весну», яка зараз як ніколи актуальна, тому що от вона справді це та композиція, яка несе надію і віру, і любов. Те, що рухає нами, те, заради чого ми живемо. І вона дає, ну, якусь свободу. Ну, в принципі, ми після початку Великої війни, для нас було великим завданням і великим викликом розуміти, що грати. Тому що якось веселитись зовсім нам не хотілося, але розуміти, що люди на одні реквіїми ходити теж не будуть. Тобто нам треба було і тримати увагу глядача, і разом з тим говорити про те, що відбувається. І протягом цього часу наша програма змінювалась постійно. І зараз вона дійшла до того, що ми маємо нести більше все-таки надії на позитив, надії на перемогу. Тому що нам всім це зараз дуже необхідно, в першу чергу українцям. Чутно, як серце зітхає, краще нехай це буде сном. Ліку страхам уже немає, як дихати, коли у горлі ком. Ком в горлі. Розкажіть про це, як ви знімали кліп, як вона народилась на репетиції. Ну ось, власне, це був репетиційний тиждень, і я щось погано спав, і мені просто вона мені прийшла в голову зі словами буквально за якихось там 30 хвилин. Вона зовсім відрізняється від того, що ми робили до того, і, мабуть, що ми будемо робити після того. Вона така майже бардівська якась пісня, але ну, то, що воно прийшло, ми його граємо. Ми зрозуміли, що це ще один із... Ми зрозуміли, що можна зробити кліп, і це один з варіантів ще говорити світу про те, що нагадати світу про те, що у нас відбувається, про те, що переживають українці кожного дня, що переживають діти, дорослі, люди поважного віку, тварини. Всі ми живемо в великому стресі, в страху, звичайно. І це ще одна змога сказати світові, що вони мають шанс, вони мають можливість повпливати на це, щоб подолати це зло. Як ви збирали ці відео? Тобто вам присилали? Ми написали просто. Ми написали на своїй сторінці і фотографії в основному. Хто, де, як переживає ці бомбардування, ракетні удари. І люди з великою таким завзяттям, і такий сильний був імпульс, люди багато прислали, і був дуже добре, що нам була можливість багато що вибрати. Ваші дівчата, вони етнографи, правильно я розумію? Ви? Етномузикологині. Так, складне слово. Дуже, да. А ось ваші ви дівчата. За освітою теж етномузиколог? Ні, я, в мене звичайніша професія. Я закінчив університет Шевченка, інститут філології української. Я український філолог, бувший. Але за ці 20 років ви в матеріалі, ви в піснях народних, своїх, творчих. Чи набрались ви ось цього знання етнографічного в плані української пісні? Чи відчуваєте ви себе теж обізнаним в цьому плані? Так, я відчуваю. Ну, в принципі, у нас була і фольклорна практика в університеті, і був курс фольклористики. Ця річ для мене не чужа.
Але в мене трошки прикладний більше шлях до фольклору, тому що я виростав в селі, на відміну від дівчат моїх коліжанок. Я жив серед цих пісень, моя бабуся і одна, і друга дуже гарно співають, і деякі композиції ми навіть використовували, деякі пісні ми використовували в нашій роботі. Так, тому, так, звичайно, фольклор – це наше багатство, це наша унікальність. У мене для вас є пропозиція зіграти в таку невеличку гру перевірку. У мене є такі слова, набір, деякі слова. Я хочу вам їх зачитати, а ви мені скажете з цим словом, чи знаєте ви українську пісню, будь-яку, народну, ненародну, вашу власну, Дахабраха, будь-яку пісню, от, наприклад, слово «річка». Річка. Дуже часто в народних піснях використовується якраз не слово «річка», а там «Дунай-річка». Або... Але річка є. Але річка, да. Воно існує, да. Дівчина. Ой, то дівчина моя мила. Та й що ж ти не наробила? Ну, то ясно. Є парубок. Парубок. Ну, мав би бути. Але отак от пригадати, то важкувато. Міст. Міст. Зараз. Ой, по мосту, мосту, мосту каліновім, алілой. Чорний. Чорний. Є прекрасний колектив український, який називається «Пиріг і батіг». І в них є пісня, здається, так і називається «Колір чорний». Послухайте, всім рекомендую. І останнє – «Червоний». Червоне, то любов, а чорний в попередньому запитанні, до речі. Так, насправді ви виграли, ви не просто програли, тому що я навіть не сподівалася на пісні ексклюзивні для нас. Нашим телеглядачам я пропоную під цим відео написати свої варіанти. Можливо, хтось знає якісь пісні краще за нас. Явно хтось знає, тому що це 100%. Такі люди знайдуться. Давайте поговоримо про вашу сім'ю. Ваша жінка, вона також музикант, так? Наталя Біда. Дівоче прізвище. Так, вона грає в гурті Duck Daughters. Чи часто ви разом в турах? Чи часто ви з нею в її турах? Чи, можливо, вона вас супроводжує? Чи бувають у вас такі спільні? Майже ніколи. А чому так? Тому що коли в мене тур, то у неї десь тур. А якщо у нас обох тур, то хтось має бути, або там, якщо в когось один тур, то хтось має бути з дітьми, у нас двоє дівчаток, тому треба трошки приділяти з нашим життям і дітям часу. Як саме проводити час, коли ви не в турах, коли ви не в роботі, коли ви відпочиваєте? Як любите проводити час з дівчатами? Просто ми насолоджуємося тим буттям разом. Малюємо, старшою вже майже нічого не треба проводити час, тому що старшою вже самостійні, і 15 років, а молодшій 6, і вона залюбки, коли я повертаюся, то вона зі мною постійно на шиї, на колінах, скрізь, на голові, і там не важливо чим займатися, головне бути разом. Ви малюєте професійний художник за донати. Ми бачили всі в інстаграмі, як ви це робите. Дівчата малюють, в них є якісь таланти від вас, від вашої жінки, передались музичні або художні? Старша малювала довгий час, потім перестала різко. Зараз вона себе знаходить, тому що це 15 років, це якраз час пошуку себе. Але вона дуже велика розумниця і вона, мені здається, що в неї великі перспективи. Я їй це вважаю. Мала, менша. Вона малює залюбки. Вона зараз вивчає професійну сопілку. В один момент, там півроку тому, вона сказала, я хочу грати на сопілці. Я сказав, що окей, звичайно, ти можеш грати на сопілці. Потім вона кожного дня почала нагадувати. Я зрозумів, що справді потрібна сопілка. Ми купили сопілку, ми зробили онлайн
навчання, і вона до сих пір грає. І ми жартуємо, що, здається, у нас найкращий музикант в нашій родині – це найменша донька. Монах на коня сидить, сидить монахонь, коні розвідси зіляним лугом, зіляним лугом. Конь лугом, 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 ходять дівочки кругом, дівки не знайшов, до вдови пішов. Цілував, милував, роздушею називав, закричав ура, закричав ура. Ой, ура, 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 сочинилася біда, де не мала я, де не мала я. Ще такий цікавий факт, ви розказували в інтерв'ю, що ваші шапки у дівчат, у вас, вони раніше, можливо, зараз були всередині з картону або лінолеуму. Зараз, чи це так, паролон, чи щось змінилось? Паролон. Тобто вони модернізувались якось за 20 років, так? Трошки, але основа та сама шуба. Ті ж самі шуби, так? Одна і та сама шуба, яку ми використовуємо. Шуба, які 20 років? Я її набагато більше, тому що вона в секонд-хенді купувалася. Ніхто не знає, скільки її робить. П'ять особистих питань. Трішки відповідайте швидко, не швидко, думаючи. Добре? А я завжди не, не думаючи. Отже, чи ревнувала вас жінка колись так. до гурту? Я ще не доказала. А, до гурту? До гурту, до дівчат, до колег, так. до шанувальниць, так? Так. До всіх. Добре. Так. Найболючіший хейт про вас, який колись чули, можете згадати? Ну, здається, колись хтось написав, що ті тітки не вміють п'яти. Який найкращий подарунок робили прихильники вам? Ось нещодавно в Хмельницькому нам подарували килим, ну, я не знаю, це ручна робота, мабуть, не ручна, але це килим дахібрахи. Він надзвичайний, ми її розіграємо десь на якомусь аукціоні. Чи був момент, коли хотіли піти з групи, з гурту? На початках особливо, тому що я відчував, що я дуже не дістаю того рівня, якого мають дівчата. І мені було супер складно. Тобто відповідати цим вимогам. Я якби не музикант, не закінчив музичну школу, на відміну від дівчат. Ось у мене не було ніякої. То, в принципі, я вважав, що я довго не протримаюся. Ну і мене просто попросять. Але в нас багато важких інструментів, тому треба цю роботу виконувати. Останнє питання: як сильно вас дістала пісня «Доброго вечора, ми з України»? Та нормально. Нормально, я взагалі не проблема.